В ефірі новини вівторка 2 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Під ворожим вогнем було 4 громади Шосткінщини. Історія маріупольця, який живе у Шостці. Вибухотехніки знешкодили на Сумщині БПЛА типу «Герань». Протягом 1 квітня ворог бив по прикордонню Шосткінського району з РСЗВ та мінометів. По деяким населеним пунктам запускав FPV-дрони. Посеред Набуді з літака скинув некеровану авіаційну бомбу. Є постраждалі. Протягом першого дня квітня ворог наносив удари по прикордонним населеним пунктам Шосткінського району. Під ударом окупантів була Серединобудська громада. Там по самій Серединобуді запустили FPV-дрон. 3 вибухи пролунало внаслідок мінометного обстрілу. Внаслідок ударів з РСЗВ нарахували 3 вибухи. Також на місто ворог з літака скинув некеровану авіаційну ракету. У Османській громаді по селу Муравейня окупанти відкривали вогонь з мінометів. 4 вибухи. По Вільній Слободі ворог запустив FPV-дрон. Пролунало 2 вибухи. По Баранівці теж випустили FPV-дрон. У Шелегінській громаді в селі Соснівка пролунало 2 вибухи внаслідок мінометного обстрілу. По Дем'янівці Свиської громади ворог з FPV-дрона скинув вибухівку. 1 вибух. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. Роман Прилепо вже майже 2 роки живе у Шостці. Чоловік приїхав сюди з окупованого Маріуполя, коли почалось повномасштабне вторгнення. Тут, на півночі Сумщини, йому довелось майже з нуля облаштовуватись разом із сином. Свою історію він розповів нашим кореспондентам. Роман Прилепо – корінний маріуполець. Там працював та виховував 3 дітей. Чоловік згадує, як почалась війна у його рідному місті. У Маріуполі війна почалася ще в 14-му році. Вся Україна бачила, як в січні 15-го року обстріляли мікрорайон Восточний, скільки було жертв. Коли почалося повномасштабне вторгнення до Маріуполя, ця війна вже дійшла десь 27-28 лютого, вже було сильно великі вибухи. 1 березня Маріуполь вже був в кільці, не працювали інтернети, не працювала ніяка зв'язок. Також були відключені всі комунікаційні послуги. Повністю облаштоване життя чоловікові довелось покинути, коли на рідну землю прийшов ворог. Я працював на підприємстві «Мідінвест Холдинг». Це корпорація з декілька заводів металургійних, горнодобувної промисловості. А точніше, це на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча. Я в Маріуполі працював керівником дільниці підвищеної небезпеки. І коли вже мою дільницю захватили росіяни, тоді я зібрав всіх своїх дітей і виїхав з міста. Про те, щоб залишитися в місті, яке контролювали росіяни, не було й мови. Родині довелося проїхати більше 30 блокпостів. Роман розповідає про свій шлях. Це було десь 20-х числах квітня 2022 року, зібрали і, не проходя ніякої фільтрації, як робили росіяни, ми виїхали напрямки в сторону Запоріжжя, тобто виїжджали через Оріхов. Російських блокпостів було біля 30. В місті Куйбишево була військова російська прокуратура, яка нас, м'яко казати, питала. Вони вимагали, де знаходилися Збройні Сили України на території комбінату Ілліча. І яка їх дислокація.
Я відповідав, що я не володію такою інформацією. У Запорізькій області на той час перебувало керівництво підприємства, на якому працював Роман. Обговоривши робочі питання, чоловік поїхав до Шостки, де проживає його мати. Вона є уроженка міста Шостка, вона починала свою трудову діяльність на в Свімі, а потім вони з моїм батьком переїхали в місто Маріуполь, влаштувалися на металургійний комбінат імені Ілліча, тобто моя родина з металургів. Вже майже 2 роки Роман разом з родиною проживає в Ображіївці. За цей час чоловік не тільки знайшов собі роботу, він займається активною громадською діяльністю, допомагає тим людям, хто був вимушений, так як і він, покинути рідний дім через війну і переїхати до Шосткінської громади. Мене збирали головою ради ВПО при Шосткінській районній військовій адміністрації. Ця нарадча рада, яка відповідно комунікує громадська організація з ВПО. В складі ради ВПО є як представники Шосткінської районної адміністрації, громадської організації, а також внутрішньо переміщені особи, яких відповідно стосується це питання. Розглядається, по-перше, це житло, по-друге, працевлаштування, третє, освіта, дошкільні заклади і таке всяке інше. Рада внутрішньо переміщених осіб працює вже приблизно місяць, розповідає Роман. Організація ще тільки не стає на рейки, тож до її роботи буде корисно залучати якомога більше людей з числа ВПО, вважає Роман. Адже такі люди, як ніхто інший, знає ситуацію зсередини. Рада ВПО це відкрита рада. Тобто ми хотіли би залучити як більше людей, особливо це стосується внутрішньо переміщених особ. Тобто тому, що внутрішньо переміщені особи саме на собі знають всі ці необхідні питання, які потрібні для якісного інтегрування в громаду. Двоє синів Романа вже живуть окремо. Перед молодшим стоїть вибір, до якого вузу та на яку спеціальність піти навчатися. Я самостійно виховував 3 дітей. На даний час старшому сину 25 років, середньому 22 роки, а маленькому 16. Старший син працює в місті Києві. Середній в Дніпрі влаштувався на тракторний завод, а маленький, відповідно, зі мною, ми на даний час закінчуємо 11 клас. Чоловік говорить, приїхати з іншого міста у зовсім незнайоме, успішно облаштувати тут своє життя – це цілком посильна задача. Головне – вірити в себе, не боятися щось робити та в жодному разі не зупинятися і не опускати руки. Черговий раз на Сумщині вибухотехніки знешкодили ворожий безпілотник. Він лежав у лісі та міг заподіяти значної шкоди людям. Спеціалісти закликають громадян бути надзвичайно обережними у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. І наостанок про погоду. За даними гідрометеорологічного центру, на території Шосткінського району завтра, 3 квітня, погоду визначатиме циклони з півночі. Синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вдень місцями ймовірна гроза. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Інколи пориви сягатимуть 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від +7 до +12, вдень від +13 до +18 градусів по Цельсію.